Доброго вечора. Це програма Prime Analytica. З вами я і ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії політичний експерт Андрій Вігірінський. Вітаю вас. Доброго вечора. Та політичний експерт Володимир Манько. Вітаю. Добрий вечір. І найближчим часом поговоримо про таке. Підсумки нормандської зустрічі, обмін полоненими, розведення військ та припинення вогню. Мінські угоди можуть скоригувати. Питання контролю кордону найскладніше. Газовий контракт з Росією можуть підписати на кілька років вперед. Сьогодні вночі завершилась довгоочікувана зустріч нормандської четвірки. Тривала вона майже 8 годин. Перемовини проводили у кілька етапів. Спочатку президент України Володимир Зеленський зустрівся тет-а-тет з президентом Франції Еммануелем Макроном. Далі поговорив особисто з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, а потім розпочалася зустріч лідерів нормандської четвірки, по завершенні якої відбулася перша особиста зустріч президента Володимира Зеленського і Володимира Путіна. До преси лідери чотирьох країн вийшли після опівночі. Маємо дістатися стабільності на європейському континенті і відбудувати нову архітектуру довіри і безпеки через врегулювання конфлікту на сході України в рамках мінських домовленостей. І ці домовленості, я хочу підкреслити, є базою вирішення конфлікту. Переговорний день завершився прийняттям підсумкового документу. Основні домовленості досягнуті у Парижі – повне безстрокове та всебічне припинення вогню та обмін полоненими всіх на всіх до кінця цього року. Країни-учасниці сприймають взаємному звільненню утриманих осіб до 31 грудня 2019 року за принципом «всіх на всіх». Було погоджено необхідність верифікувати повні списки та надати повний і безумовний доступ представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста до усіх утриманих осіб. Ключові питання врегулювання конфлікту на Донбасі залишилися невирішеними. Найбільша дискусія виникла навколо контролю над україно-російським кордоном. Офіційно Київ пропонує домовитись про його відновлення до проведення виборів на Донбасі. Натомість президент Росії Володимир Путін не погоджується відступати від підписаного у Мінську документу. Там написано, что Украина берет, начинает устанавливать контроль на этой территории, на этом участке границы. На следующий день после выборов, ну там так написано, и окончательно этот процесс завершается после полной реализации всех политических процедур. Ну там так написано. Зачем вскрывать Мінські соглашення? Президента Російської Федерації позиція з Мінськом узгоджена, і в Мінську узгоджена, на жаль. Я гадаю, на жаль, це найскладніша ситуація і найголовніший програш для України в Мінську. Це кордон. Те, що було підписано. Але є різні аргументи, тобто я не бачу проблем в формулі Штайнмайєра, і її не було в Мінську. Тобто компроміс за компроміс. Мені здається, що так справедливо. У нього інше бачення. Але ми обговорили, і у нас навіть є в цій офіційному комюніке. Там ми дуже довго про це говорили, знайшли таке формулювання. Більш-менш абстрактне, але воно про це. Там ви побачите обов'язково. Наприкінці там написано обговорювання безпекових ситуацій, які приведуть, ну там побачите, формулювання приведуть до місцевих виборів, політичних та безпекових. Тобто кордон – це, ну, я гадаю, для України безпеково, а для Росії політично. Я так гадаю. Це саме так, тому найскладніше питання. Ми заручники в якомусь сенсі Мінську, але навіть незважаючи на те, що ми заручники,
Я йому сказав, що ми на це не підемо. Він сказав, що ми не бачимо іншого виходу. Але ми потім почали говорити про це і сказав, ну, окей, давайте говорити. Федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель на спільній прес-конференції натякнула на можливість перегляду мінських домовленостей. Зараз питання полягає в тому, чи цей меморандум, чи такий пакет залишається, так мовити, закам'янілим, чи його можна знову таки оживити. І є певні заходи, які запропонував пан президент Зеленський після свого обрання. І ми сподіваємося, що цей документ буде знову гнучким, що він буде діяти, що він буде знову оживлений. І ми зробили сьогодні перші кроки в цьому плані. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Андрію, як ви вважаєте, що відбулося на нормандській зустрічі? Це більше зрада чи перемога? Відбулося рівно те, що повинно було і могло взагалі відбутися на першій зустрічі. Тобто гуманітарний блок питань завершився досягненням домовленості про зусилля сторін в напрямку обміну всіх на всіх. Ну, це чудово. Взаємні зобов'язання, взаємні намагання сторін в частині розведення військ на нових ділянках теж цілком вірогідно, що воно мало право на життя. І в цілому більше нічим. Дехто приплітав до цього питання газу, але я думаю, що ми далі про нього поговоримо. Більше жодних інших результатів за підсумками нормандської зустрічі бути в цілому не могло. Не могло бути в силу доволі простих і зрозумілих причин. Не могло бути формулювання, яке називається «Росія виводить», ну, в спільному комюніке, чи потім в подальшому зверненні до преси, формулювання, яке б звучало «Росія виводить свої військові формування». Ну, тому що таке не може прозвучати від країни, яка протягом декількох років на міжнародній арені притримується версії про те, що їх там немає. Відповідно, коли ви говорите «ми виведемо, ми беремо зобов'язання», значить ви все-таки там були. А отже, ви несете зовсім іншу відповідальність. Це для тих, хто піднімав планку заяв на таку висоту, що от вона повинна бути, і хтось повинен так натиснути. Ну, якщо б це було на порядку денному, такі заяви чи такі тези, то в цілому зустріч би не відбулася. Те, що стосується питання кордону, те, що стосується питання виборів, вони в цілому знаходяться в взаємозв'язку причинно-наслідковому. Не може йти мова про вибори, доки немає контролю над кордоном. Доки немає контролю над кордоном до того часу, поки не виведені військові формування. Ці всі речі знаходяться у взаємному зв'язку. Не надаючи відповідь на одне із них, не можна дати відповідь на інше. І очікувати питання про те, чи будуть вибори у 2020 році на всій території країни чи ні, сьогодні, ну, намагатись, журналісти задавали це питання під час озвучення цих чотирьох питань на прес-конференції, вони в цілому повинні були розуміти відповідь. Не можна гарантувати того, що будуть виведені збройні формування, не можна гарантувати те, що буде забезпечений кордон в цей час, а як наслідок не можна гарантувати, що будуть проведені вибори. Отже, в цілому можливості зустрічі в мінському форматі, вони були обмежені. Вони були обмежені якраз тими питаннями, з якими в цілому змістовно і вийшли сторони за підсумком прес-конференції. Все решта, тобто як буде розвивати ситуація далі, це вже питання, знаєте, особистого тлумачення кожного, кому будете задавати ці питання. В кожного в одного своє бачення, ну, допустимо, там, представники опозиційних сил зараз говорять про те, що в цілому це глухий кут, де пан Путін є людиною, яка всіх обманює, з ним не можна ні про що домовлятись, і нас... Але чомусь Порошенко домовився. Ну, це окрема історія. Про Петра Олексійовича десь треба з іншими фарбами згадувати, більш яскравим. Я до того веду, що якщо мова йде про те, що він обманює, з ним не можна домовлятись, то яким чином з'явився Мінський протокол? Ну, версія теж, від них теж уже чую, і вона давно вже з'являється. З'являється у нас прив'язкою до того, що таким чином, цим протоколом, великий стратег, п'ятий президент України, він намагався обманути міжнародну спільноту, розуміючи, що він його виконувати не буде. Але в цілому треба припинити вогонь. Ну, такі тези звучать. На декількох ефірах я чув від але людей. Але всьому світу він казав, що він і буде. Причому і Раді безпеки ООН, теж, яка голосувала за цей документ, він теж, ну, начебто туману в очі напустив. Ну, але це їх версія, вона має право на життя. Ну, хто ми такі, щоб засуджувати людей за їхню точку зору. Все решта, що стосується тлумачення Мінська, дуже вірно було сказано Меркель про гнучкість документу. Там же ж немає формули Штайнмайєра. Вона з'явилася як форма тлумачення.
або форма компромісу. Так само можна знайти форму компромісу, яка стосується кордону. Її запропонував і Аваков там. Він по чуть-чуть, він потрошки імплементує свій план, який називається цих дрібних кроків, які він раніше називав, але це пізніше. Дякую, пане Володимире. Як з вашої точки зору можна оцінювати зустріч Зеленського в нормандському форматі? Тобто це більше все ж таки перемога для України чи щось інше? Маю більш песимістичний погляд на цю зустріч. Більше зради? Більше зради, так. Немає зради тут і зараз, зради, через яку зараз можна йти на мітинги протесту, щоб припинити цю зраду. Тобто нічого припиняти начебто, так? Да? Проте... Порошенко, Вакарчук та Тимошенко вирішили, що зради немає. Вони вирішили, що зради немає. Я маю думку, що її немає тут і зараз. Але вона може бути відкладеною. Розумієте? Вона може бути... А в чому вона буде початися? В тому ж таки, що попри... такі переможні реляції Володимира Зеленського, представників його команди, начебто ми відстояли позиції України на словах, все це відбувалося, да? Під час брифінгу першого, коли учасниками були всі лідери нормандської четвірки, потім підхід до камер Володимира Зеленського вже десь в готелі, чи де там воно відбувалось. Все якби звучить дуже прекрасно, так? І Україна не торгує територіями, Крим наш, Донбас наш, і не будемо переглядати євроінтеграційний курс і інші-інші речі, які, власне, що називалося червоними лініями. Так? Тобто він означив ці червоні лінії, що він їх не переступив на словах. Але фінальним документом цієї зустрічі є комюніке, де чомусь цього нічого немає. Оці його слова Володимира Зеленського не покладені на цей папір. А покладено зовсім інші речі, зокрема формулу Штайнмара знову туди протиснув, очевидно, Володимир Путін і Ангела Меркель, і Макрон. Вони не заперечували цього, тому що вони з самого початку прес-конференції вони зверталися до Володимира Зеленського, прямо так поверталися до нього, що потрібно реалізовувати, там, чи інкорпоровувати, чи імплементувати формулу Штайнмайера, розумієте? Тому на словах ми чули одне. Штайнмайер же цю формулу запропонував. І це ж людина, пані Меркель. Логічно, що вона ініціює це теж. Логічно, але ця формула, вона може бути реалізована тільки після реалізації спочатку всіх безпекових положень Мінська. І це казалося на словах. Я ж повторюю, що тут якби сперечатися ні з чим. Але чомусь це не лягло на папір в оцьому комюніке. Хоча воно там і юридично не зобов'язуюче, але все ж таки. Це ще один документ, називаємо його документ, який зобов'язує Україну виконувати політичні пункти Мінська. Перший документ – це був ось формула Штайнмайера, яку підписав Кучма в жовтні, здається, так, як умову для, власне, нормандської зустрічі. Це вже другий документ, який лягає тягарем на Україну. Мовляв, виконувати. Тобто поговорили в Нормандії, розійшлись, але документ залишився. І тепер ми маємо виконувати ось ті речі, які там прописані. А для Путіна там практично ж нічого немає. Для російської сторони, як для агресора. Він не названий агресором. Там не означено ті безпекові речі. Так, домовленості, там нічого про агресора теж не йдеться. Ну, не йдеться, так. Да. Там нічого не покладено чомусь в цей комюніке. Ось мій колега казав, що це занадто висока планка, але ну, а як би з неї? Як би з того, щоб, якщо ми йдемо паралельними курсами, виконання, хоча б навіть паралельними, а не там, щоб хтось попереду, хтось позаду, да, виконання Мінську, то це ж має бути і прописуватися якось паралельно. Тобто нам потрібно амністію зробити, нам потрібно вибори прийняти і провести, статус, так, це прописано в Мінську. Але ж і тій стороні потрібно зробити. Роззброєння, виведення, кордон. Цього чогось нічого не прописали. І оце ось мене наштовхує на такий песимістичний погляд щодо цієї зустрічі. Поговорили, все нормально, запевнили українців, що зради немає. Ті мітингарі на Банковій розійшлися. Може, оці такі реляції вони і були передусім скеровані саме в Україну. Так? Ось в Україну, щоб тут не політична обстановка не, скажімо так, накручувалася, да, щоб люди не приїздили все більше і більше туди на Банкову, на Майдан, на мети і таке інше. Все це не переростало в Майдан.
Тобто ми ось ось червоні лінії врахували, все. Але дивимося на документ, а там, на жаль, назвати це перемогою точно не можна. Зрада, ну я ж кажу, начебто це має статися не зараз, але там через 4 місяці буде зрада, через 6 місяців. Якщо йти цим курсом, якщо не змінити цю логіку, розумієте? Дякую, зрозуміло, пане Андрій. А от є така ситуація, авторитетний та відомий юрист Андрій Портнов підготував звернення до ДБР і подання на пана Порошенка по статті «Державна зрада» якраз за підписання мінських домовленостей. І кваліфікували це по 111 статті. Чи вважаєте ви, що якщо у цієї справи буде перспективи і по цій саме справі Порошенка притягнуть до відповідальності, це стане певним драйвером для того, щоб відмінити чи якимось чином відійти від букви мінських домовленостей в подальших перемовинах? Хороше питання, воно юридичне, мені приємно, що воно звучить саме так. Я вам відповідатиму, скоріше, з точки зору юриста. А Мінський протокол не є частиною національного законодавства. А як наслідок, ми говорити з вами про те, що щось можна відміняти, ну, не беремось. Він легітимізований на рівні Ради безпеки ООН як документ офіційний. Але він не зобов'язуючий для нашої Верховної Ради. Коли Андрій Володимирович Портнов озвучував на вихідних про те, що він звертається до Державного бюро розслідувань з відповідною заявою, він в цілому давав політичну оцінку уже сьогоднішній риториці народного депутата Порошенка, який зазначає про те, що вибори до моменту отримання контролю над кордоном є зрадою національних інтересів. Але ці вибори до моменту отримання контролю над кордоном Української державної прикордонної служби, вони, як було процитовано паном Путіним на прес-конференції, закладені саме в Мінському протоколі. А отже, виходить така от дивна логіка, коли людина, при якій цей протокол підписувався, говорить про те, фактично сама визнає той факт, що положення того документу, змістом якого вона обізнана, є зрадою національних інтересів. Відповідно, можуть, я підкреслюю, кваліфікуватись за статтею 111. Інша справа в тому, що суб'єктом підписання не є пан Порошенко, він підписував Мінський протокол. Ну, але тим не менше, людина уповноважена ним підписувала. З точки зору, ну, скажімо так, судової і слідчої перспективи цього кримінального провадження, я не думаю, що Державне бюро розслідувань з огляду на виклики, які очікують ці відомства, які називаються зміна керівництва, незрозуміло політичної волі цього керівництва, незрозумілих завдань, які воно буде виконувати. І при наявності вже 13 чи 14 кримінальних проваджень, в яких в якості чи свідка, чи особи, в якої цікаво отримати певні відомості, фігурує Петро Олексійович Порошенко. Вибачте, я акуратно намагаюся використовувати понятійний апарат, ну, для того, щоб не говорити, що суб'єктом вчинення злочину є Петро Олексійович. Я думаю, що у них є на більш високій стадії готовності кримінальні провадження. Тобто інші кримінальні провадження, по яким можна працювати. Але якщо слідчі дослухаються Петра Олексійовича, який вважає, що це зрада національних інтересів, то все ж таки вони можуть... Для того, щоб до нього дослухатися, його потрібно як мінімум допитати. Для того, щоб його як мінімум допитати і зрозуміти, що саме він мав на увазі, за яких обставин підписувався Мінський протокол, яким чином він знайомився з відповідними пунктами, що він вкладав в зміст кожного з цих пунктів, що він має на увазі вже зараз по... Ну, з плином 5 років після підписання чи 6, що зараз він вкладає в це розуміння. Як, ну, потрібно, щоб він як мінімум з'явився на допит. З'явиться на допит, виникне необхідність в цьому, зникнуть в нього запобіжники і засоби захисту у вигляді імунітету. Можливо, сміливості наберуться представники Державного бюро розслідувань і застосують привід до свідка. Це не заборонено, і імунітет депутатський на це не поширюється. Можливо, за таких умов Петро Олексійович дасть певні покази, а можливо, просто скаже, що в силу давності подій не пригадує, чи відмовляється свідчити. Це теж, ну, це один із елементів засобів захисту. Так само, як один із елементів, скажімо так, конституційних прав пана Андрія Володимировича Портнова звертатись з заявами про вчинення злочину, так зобов'язання ДБР їх перевірити,
Ну, відповідно, у тої людини, яку допитують, право не давати свідчення. Дякую. Пане Володимире, як ви вважаєте, все ж таки є зрада національних інтересів у підписанні мінських домовленостей саме в такому формуванні, в якому їх цитував Путін? Чи немає в цьому державної зради і Порошенка не має підставин притягати до відповідальності? Дуже складне питання, тому що давайте пригадаємо умови, в яких тоді підписувалися Мінські угоди. От, якби вони не підписались, тоді де був би зараз лінія розмежування, де був би зараз Путін? Може, в Харкові. Ніхто не знає. Да, може, в Дніпрі, може, десь в Одесі. А може, там, навпаки. Можливо, можливо, ми б відновили контроль за українським кордоном. Я думаю, що це мало ймовірно на той момент. Тоді армія тільки ставала на ноги. От, і скоріш за все, що ми би були витіснені десь ще глибше в Україну. Так, а все ж таки, тому, якщо Зеленський йде по шляху мінських домовленостей, це зрада, то коли їх Порошенко підписував, зради немає. Ну, тобто, тут якісь подвійні стандарти, вам не здається? Дивіться, зрада в тому, що якщо виконати Мінські угоди в тій логіці, в якій пропонує Володимир Путін. Так? Мені здається, оце зрада. Він якраз пропонує йти по пунктам мінських домовленостей, конкретно та чітко. І тоді, десь в 16-му році, да, коли вже на якомусь там саміті Нормандії, може третьому, я вже точно не пам'ятаю, чи якому, чи четвертому, мабуть, тодішній президент зрозумів, що не можна виконувати Мінськ ось в такій логіці, як пропонує Путін. Тоді цей процес був заблокований, ну, не виконувався. Так, а навіщо він тоді, тоді... в 17-му, 18-му і 19-му році казав, що немає альтернативи мінським домовленостям, та переконував в цьому і американських партнерів, і партнерів Європейського Союзу? Тобто, все ж таки, немає логіки в цьому. Тоді і Німеччина, і Франція, як учасники Нормандії, були на стороні України. Розумієте, тоді вони теж тиснули на Путіна, давайте спочатку безпеку, а потім ми гарантуємо, що Україна виконає політику. І ось в цьому контексті, я так розумію, гарантувалося і казалося те, що Мінські угоди є безальтернативними і потрібно їх виконувати. І ми їх виконали. До речі, пан Аваков, ось зараз він... Ми до цього дійдемо, трошки пізніше. Там. Але ж в ті часи десь це був... 17-й, здається, рік, він якось виступив різко так раптово з неможливістю імплементації Мінська, неможливістю виборів, як таке, пам'ятаєте? Була така дуже гучна заява, тоді ми всі коментували. Ну, тобто, він якось був за Мінськ, потім проти, тепер він знову за Мінськ. Тобто, також міняється позиція. Ось. Тому все дуже складно, все дуже складно. І цього матеріалу, якими є Мінські угоди, я так думаю, і іншого шляху немає, потрібно просто витискати той шлях реалізації їх, який вигідний Україні. Так, щоби спочатку все ж таки витіснити звідти агресора, а потім виконати політику, дати там і статус, добре, дамо статус тільки не росіянам, які туди зайшли, розумієте? Не їхнім ставленикам, не спецслужбістам, не їхнім офіцерам, не бурятам. Мінські домовленості насамперед мають ціллю повернення Україні Донбасу. Так, ну, це ж очевидно. Так, тобто фінал, він успішний для України. Якщо так. Зеленський візьме Мінські домовленості і по пунктам їх почне виконувати, це державна зрада? Так чи ні? Ну, скоріше за все так. Якщо отак... по пунктам, як там прописано. І... Зрозуміло. Тобто... А тоді Порошенко, коли підписував ці мінські домовленості, це була державна зрада, так чи ні? Ні. Тому що ситуація була інша. Дивно виходить. Якби він не підписав Мінські угоди, то невідомо, я ж кажу, де була б зараз, яка була б ситуація зараз. Ось як треба розглядати, через яку призму ці Мінські угоди. Хай вони погані, хай вони там нелогічно прописані, да, не в тій логіці, якій ми хочемо. Але не підписавши тоді ці Мінські угоди, то була би зрада, якби не підписали Мінські угоди. Добре, давайте йти далі з цього приводу. От, пане Андрію, от як ви вважаєте, якщо Зеленський не поверне Донбас,
і відмовитися від логіки мінських домовленостей. Це конкретно сепаратистські настрої, це небажання повертати частину України, це, по суті, він відокремлює частину території України, які там по Конституції, то це теж державна зрада. Вам так не здається? Ситуація інша. Бачите, тут же ж, як каже колега, ситуація була інша. От і у випадку з Зеленським, цей варіант, про який ви говорите, теж ситуація інша. Йому в спадок залишився єдиний, підкреслюю, політико-дипломатичний шлях, який уже триває протягом 5 років, до якого звикли цивілізовані країни, наші союзники. Ну, я так розумію, свого часу союзники, бо зараз вже не союзники Німеччини і Франції. Ні, офіційно союзники. Я ж іду логікою події, де ситуація може змінитися. Ось єдиний шлях, до іншого формату вони не готові. А до них не готовий патріот Зеленський, і тут я не жартую, без сарказму, тому що це якраз буде перетин тих червоних ліній, яких намагаються не допустити частина активного і зрозумілого патріотично налаштованого суспільства України. Абсолютно меншість. Це ваша точка зору. Я, допустимо, не відношу себе до меншості тих, яка знаходилась на вулиці Банковій на вихідних. Але я вважаю, що вибори в цілому не можуть відбуватися за відсутності контролю на кордоні з країною. Просто в силу того, що це протирічить принципам виборчого права. Це вам будь-який юрист скаже. І будь-який юрист, як у 2015-му, коли підписувались Мінські протоколи, вам би це сказав. І ситуація в цьому не змінювалась. Так і зараз він вам це скаже. Що за відсутності можливості контролювати переміщення людей, військової техніки, збройних формувань, за відсутності можливості нівелювати психологічний і фізіологічний тиск на виборців, не може відбуватись виборів, як таких, які потім визнають не лише міжнародна спільнота, а просто Центральна виборча комісія, так якщо по-простому, то в цілому це позиція раціональна. Чому на неї погодились? Ну, ситуація була інша. Ну, тобто Зеленському, ось, що так, що так, зрада, приводу... що так, кримінальна стаття 111. Тоді в частині тлумачення дій Зеленського, коли він залишається в єдиному можливому векторі, в який його загнали всі геополітичні гравці, а на вершині цього вектору знаходиться Мінські домовленості, які він не може виконати, тому що це суперечить інтересам України глобально, да? Він, відповідно, їх не виконує. Тим самим в цій ситуації, в якій він знаходиться, він не є державним зрадником. Угу. Ну, тобто, з вашої точки зору, щоб не стати йому державним зрадником, йому теж треба заморозити конфлікт, а потім це просто одягнути наступному президенту на голову, щоб в нього була теж така вилка, чи так державна зрада. Ноша правителя, вона ж важка і звалена на плечі Володимира Олександровича, вона не була легшою, ніж та, яка була звалена на плечі Петра Олексійовича, за великим рахунком. І кожен із наших правителів, він додає до цієї ноші. Він додає, причому не позитивів. Дякую, зрозуміли. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Це Харківська область, Михайло Данилович. Мені хотілося б сказати, що ваші гості в якійсь степені і прави. Тому що Європа дуже часто і довго допомагала Україні. Понимаете? Дело в том, что сама Украина сейчас, в данный момент, по отношению к Европе, переступила некоторые красные, как говорится, черты, линии по отношению к Европе. Ну, посудите сами. Германии очень выгоден «Северный поток-2». Украина стала их торпедировать. Это уже не понравится Америке. Премьер-министр стал посещать какие-то сомнительные музыкальные группы. Это два. Сам президент, допустим, стал одевать куртку с каким-то шевроном дивизии СС «Мертвая голова». Разве это может понравиться Макрону и Мерке? Поэтому всячески сейчас надавили за то, что перешли все границы, поэтому мы сами заслужили такое отношение к Европе. Дякую, зрозуміло запитання. Пане Володимировичу, не вважаєте ви все ж таки, що певні лінії червоні Україна перетнула своїми такими діями з боку дій наших високопосадовців і таким чином відреагувала Європа на перетин цих червоних ліній? Ви маєте на увазі зараз під час Нормандського саміту?
Ні, я маю на увазі взагалі. Я просто формулюю питання нашого телеглядача. Тобто конкретно для Європи це от економічні інтереси Європи. Якщо Україна виступає проти Північного потоку-2, це перетин червоної лінії, а конкретно грошей, які повинна заробити на цьому Германія, Німеччина. Це перше. І друге, там Гончарук на концертах одіозних там груп, ну і таке інше. Щодо Гончарука, я думаю, просто він забувся, що він вже прем'єр-міністр, так? Очевидно, він ходив на такі гурти раніше, і там в символіці, оті, яка дуже є неприємною для Європи, для Німеччини особливо, ну не в тому суть. Я не думаю, що він послідовник, знаєте, оцих речей. Да? Ну, там, зігування і свастики я маю на увазі. Да. Він ліберал, дивіться, він. Ось. Тобто, ну так сталося, він туди пішов, і його там, знаєте, сфотографували, зафіксували той момент. І розповсюдили в ЗМІ. Тому я думаю, що тут це не проблема. Щодо Північного потоку-2, то, ну, безумовно, цей газопровід, він вигідний Росії, він вигідний Німеччині. От Німеччина стає ще більшим газовим хабом європейським, тобто вона купує газ в Європу, десь тут зберігає його в Німеччині, потім може продавати далі у Францію, там, в Італію, там, куди завгодно. Та й в Україну, в тому числі, та назад, на реверсі. Що власне, ось відбувається в нас приблизно таке. Ось, тому, ну, але бачите, Україна все-таки не випала повністю з контексту там, економічного і газового тієї ж таки Німеччини. Ще давно Меркель запевняла, що транзит Україною російського газу повинен зберігатися. Там, в об'ємах тільки було питання, да, скільки там, 50 мільярдів чи більше кубів на рік. Тому тут зради тут газової з боку Німеччини щодо України немає. З вашої точки зору, Україна перейшла червоні лінії Німеччини щодо конкретно позиції по Північному потоку-2? Я думаю, що ми не перейшли ці червоні лінії, тому що ми потерпали від агресії. Частину нашої країни окупував більш потужний наш сусід. Ваша позиція зрозуміла. І ми вийшли, от, знаєте, до Європи з проханням, допоможіть нам позбавитися цієї агресії. І Європа прийняла наше прохання, почали вводити санкції, і, зокрема, і гази. Да, Європа потерпає фінансово, бізнесмени потерпають, уряди бюджети недоотримують, земельні бюджети, центральний бюджет німецький. От, але це якби ж не через Україну сталося. Не ми ж напали. А через Німеччину? Через Росію. А, зрозуміло. Йдемо далі до інших тем. Українська поліція готова зайти на непідконтрольні території Донбасу, коли їх залишать Збройні сили на визнаних республік і готова патрулювати з представниками територіальних громад. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За його словами, це може бути важкий перехідний період, який триватиме півроку або й рік. Голова МВС також запропонував альтернативний варіант відновлення кордону над українсько-російським кордоном. Компроміс може бути. Який? Ми не за місяць до виборів візьмемо границю, а за два дні. І чим нам це допоможе? Ми потихонечку, от у нас є 408 кілометрів границі. Ми будемо кожен день уменьшати. І за день до виборів раз, і вся границя у нас під контролем. Чим не компроміс? От, пане Андрію, як ви можете прокоментувати таку позицію Авакова? Чи має вона місце на якусь реалізацію? Можливо, такі сценарії теж обговорюються паном Зеленським? І якимось чином може і отак от відреагувати? Як мінімум, вірогідніше за все, ми маємо дослуховуватись до слів пана Авакова, як до міністра внутрішніх справ, як людина, яка, як мінімум, за посадою входить до складу Ради нацбезпеки і оборони. Як ми знаємо, Рада нацбезпеки і оборони, як консультативно, до речі, орган при президентові, має різні варіанти того, яким чином буде повертатись і реінтегровувати склад України відповідно окремі райони Луганської, Донецької областей, які станом на сьогодні є непідконтрольним. Можливо, один із варіантів, той, який розробляв ще особисто там пан Аваков разом з Інститутом майбутнього, наскільки я розумію, і своїми співробітниками, це стратегія дрібних кроків, він включає якраз можливість поступового отримання контролю органами і Національної поліції, і іншими
органами державної влади, як за населеним пунктом, так поступово і за кордоном. Тому це одна із версій, чи один із варіантів гнучкого тлумачення мінських домовленостей. Або пошуку компромісу під час того, коли ми почули категоричну позицію Путіна, ми почули категоричну позицію Зеленського. Далі, якщо вони за підсумками озвучення категоричних позицій прийшли до висновку, що треба говорити, можливо, на чомусь середньому, так зазвичай переговори відбуваються, на чомусь середньому сторони і сходяться. Ну, інакше вони б не називались переговори. Да? Тоді просто немає сенсу зустрічатися і розмовляти, якщо вони готові почути співбесідника в принципі. Тому в цілому ми почули один із варіантів Авакова, почули. Пройде 4 місяці. Коли відбудеться чергова зустріч, ну, 4-5 місяців, подивимось, як сторони виконують за цей час те, що лягло в основу їхнього комюніке. Ну, найближчий виклик, який буде перед парламентом, наскільки я розумію, нашим. А як ви оцінюєте заяву щодо там взяти кордон за 2 дні, ну це як? Ні, він мову веде за 2 дні до дня виборів. Тобто ось про це йде мова. Не про те, що за місяць чи за 2 місяці до дня проведення виборів, Україна бере контроль над кордоном. А він говорить про те, наскільки я розумію, що весь кордон – це 408 кілометрів. Визначається, допустимо, якийсь період. Період цей може бути і рік, протягом яких поступово, там, просуваючись по 10 кілометрів кордону кожен тиждень чи кожних 2 тижні, вони стають під контроль України. Але день виборів ми визначаємо, я знову ж таки умовно кажу, 30 грудня 2020 року. І от числом 28 грудня вже в цілому весь кордон підконтрольний. Дати цифри – це Другорядне питання. Другорядне питання, тобто алгоритм такий він бачить. Мова не про те, що за 2 дні Україна захопить кордон. Не так це потрібно тлумачити. Зрозуміло. Мені так здається, принаймні. Пане Володимире, от така позиція Авакова щодо спільного патрулювання з представниками непідконтрольних територій – це з вашої точки зору зрада чи все ж таки щось інше? От я хочу додати, що, очевидно, пан Аваков задом наперед хоче брати, якщо можна так сказати, контроль над кордоном. Тобто залишити до дня виборів там зовсім трішечки, да? Тобто 90% вже взяти під контроль до виборів, а 10% залишається. Тобто вважається, що кордон ще якби не контрольований там зовсім, да? Якби ближче до Мінську, да? І тоді відбуваються вибори, да, і за ці там 10% за кілька днів можна дуже швидко взяти. Тобто не від виборів починати охоплювати контроль над кордоном, це позиція, а до виборів. Да, а спільне патрулювання щодо припинення... Це знову ж таки, я хотів би, от я більше би порадів, якби щось подібне було покладено в комюніке, от якісь подібні пропозиції, ну, там загальні. Я не кажу, що там не може бути. Нормандські зустрічі. І щоб з цим погодився ще й Путін. Да? От, щоб він погодився з цим комюніке. От, а так, от, на жаль, цього немає. Тепер можна говорити, безумовно, щось давати інтерв'ю, розробляти якісь там стратегії. І потрібно це робити. Я ж не проти цього, тому що, щоб потім пропонувати російській стороні це. Але ось оцей шанс, який був в Нормандії, для того, щоб вже там переконати і щось записати такого безпекового в це комюніке, ну, поки що втрачено. Окей. Тепер, що ви ще питали? Ну, а якщо от таке спільне патрулювання, щодо зради Авакова, чи зрада, чи щось інше, якщо от така ініціатива, спільне патрулювання з представниками озброєних на підконтрольних територій? Думаю, що скоріше це зрада. Тому що ми їх легалізуємо, розумієте? А що робити? Тих бойовиків, з якими ми зараз боремося, яких ми зараз не сприймаємо. Ми кажемо, що вони навіть не можуть бути амністовані, ті, які там тримали... Ну, зараз... Просто може бути спільне, не обов'язково з представниками непідконтрольних територій. Спільне з ОБСЄ. Ну, чому? Тут ж суб'єкт він не визначав, скільки... Мова йшла про народну міліцію, якби, так? Народне питання, коли воно формуватись буде. А вона формуватись може, виходячи після виборів вже тих умов, які складають якраз політичну частину домовленості. Тому що нам потрібно визначити, кого ми взагалі допускаємо до органів управління, чи так передбачена така модель взагалі, як народна міліція. Ну, це ж питання от якраз політичної нормативної діяльності Верховної Ради, яку теж потрібно буде погоджувати в Мінську. Тому ми, знову ж таки, перескакуємо, да, до певної міри. От, повернення контролю над кордоном ким? Українським прикордоном. Можливо, компроміс буде знайдений в тому, що кордон буде контролювати ОБСЄ представники.
Білоруські, може, ось є ідея, ну, білоруси, що білоруси, білоруси зайшли. Навряд чи. Ну, хоча з огляду на ту стрімку інтеграцію Росії і Білорусі, а фактично поглинання Росії і Білорусі, то я думаю, що... Ну, в принципі, білоруські – це читай російські. Воно, да? Тримає, воно триває вже 25 років і ніяк не завершується. Ну, зараз, наче, прискорюється, я не знаю. Ні, якщо, ви знаєте, виходячи з того, що акції протесту в Мінську дозволяють відбуватися, ну, да, дозволяють відбуватися. Тут Лукашенко цього, таким чином використав націоналістів, патріотів, щоб показати Путіну, що я не можу. Там дуже прискорювати. До цього не буде. Ні один тверезомислячий лідер ніколи не відмовиться від суверенітету своєї країни. Це слід в історії, який буде чорною плямою на всій його сім'ї. Але ж з іншого боку, він не може відкинути цих пропозицій, отак взяти і відкинути. Сказати, я не хочу цього, він ото грає, він ото дограється. З вашої точки зору, чисто практично, ну, теоретично і практично можливо, все ж таки, з непідконтрольних територій представник, з української території представник, озброєні що з тої сторони представник ОБСЄ, і таким чином патрулювання, щоб не стріляли, щоб не гинули громадяни України і з нашого боку, і з їхнього боку. Ну, я не уявляю, як зараз можна сформувати таку, скажімо, бригаду для патрулювання, там, де бойовик, Мінські домовленості, там сторони, прикордонних, сторона там непідконтрольних територій. І навіть не прикордонних, кордон військових. Кордон у нас з Російською Федерацією. Це ключове, що треба розуміти. І контролювати його можуть спільні бригади представників прикордонних служб Російської Федерації, України і як незалежний орган. А я кажу про лінію зіткнення. А у нас немає... А, ні. Ось такий варіант. Лінія, да, ось, до речі. Лінія зіткнення не є державним кордоном. Тут треба розмежовувати і речі. От Аваков говорить про державний кордон. Вогню. Ні, так ми ж говоримо про реінтеграцію, яка ж тоді лінія зіткнення. Якщо ми говоримо про вибори, то яка лінія зіткнення? Такий варіант більш можливий, щоб російський прикордонник, український прикордонник і, наприклад, представник ОБСЄ, да? Ну, от три чоловіка – це там один патруль. Оце ще більш можливо, ну але... Ні, та це не те, що більш можливо, це міжнародна практика. Тому що прикордонний пост український, напроти нього знаходиться прикордонний пост російський. Якщо кордон знаходиться на, ну, на сході країни, і країна, з якою ви межуєте, вона є Російською Федерацією. Те ж саме з боку Польщі. Український прикордонний пункт і польський прикордонний пункт. От вам чому не об'єктивність. Ну, цілком нормально. Просто там вони окремо по собі патрулюють, ну, а тут мається на увазі разом, да? От, разом оці три чоловіка. Ну, це вже... так по всьому кордону, да? От ОБСЄшник, ми наш і росіяни. Ну, тільки ж не бойовик отой, бо тому що це... Внутрішні кордони ми не створюємо. Це апріорі виключно. Якщо ми подивимось Мінські домовленості, там нічого про бойовиків не сказано. Тобто, якщо ми бачимо... Там такого слова не вживається, ви маєте на увазі бойовики, да? Там просто сторона конфлікту, і це потрібно розуміти. І я думаю, що якщо Україна все ж таки прагне повернути частину своєї території на Донбасі, нам, я думаю, що якимось чином треба все ж таки шукати компроміс саме з цього приводу і якось, можливо, пришвидшити цей процес, який і так дуже тяжко дається нашому президентові. Але все ж таки у нас є ще телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло. Та так, ви в ефірі, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Я житель міста Антарктида. В Луганской области. У меня вопрос. Вот вы все разговариваете там, вопросы задаете. Вот человек с моей стороны от телевизора говорит, что мы сепаратисты там, этот самый. Я проработал 35 лет сварщиком. Это самое. Перспективы. У меня двое детей, маленьких. Перспективы я никакой не вижу. А вы все нагнетаете, нагнетаете, нагнетаете. Вот вопрос вам вот такой. Вы о ком беспокоитесь? О людях? Или об... Я не... Вот у меня слов даже нету. О чем вы разговариваете? О чем вы разговариваете? Зрозуміло, пане Володимире, я так розумію, що до вас питання. Ну, я, в першу чергу, маю на увазі все-таки українську державу, да? Територіальна цілісність, якої порушено. І ось, коли я ось артикулюю свою позицію, то я з точки зору української держави, передусім, щоб цю ситуацію виправити, да? Повернутися до того статус-кво, який був до агресії. А потім уже і перспективи для людей. Давайте не забувати, от антрацит – це по ту сторону чи по нашу сторону розмежування? Непідконтрольна територія. Непідконтрольна, так? Да? От тим більше.
Вони ж мають знати, що Україна рухається до Європейського Союзу, до НАТО. Там краще жити, там кращі перспективи. Так ось вони і перспективи для людей. Ну, якщо ми подивимося на конкретику підписання саме асоціації з Європейським Союзом, дуже сильно вдарило якраз саме по українській економіці. Якщо ви кажете, що це якась мана небесна в Європу, таке інше, у мене є сумніви, що нема мана небесна. Там треба працювати, треба відповідати, але там можливості кращі. Там і в чому, якщо ми розуміємо, що інтеграція з Європейським Союзом, вона в односторонньому якомусь порядку, в якась позитивна вигода цього йде. Яким чином ви думаєте, що ця ситуація буде змінюватися? Чи вважаєте, що лідери Франції і Німеччини, вони дуже сприймаються щодо економіки України? Антрациті буде тільки краще, коли вони повернуться в лоно великої України, і ми разом будемо рухатися до Європейського Союзу. От це краще. Тому заради цього, якщо навіть державні інтереси, такі державні амбіції, таку принциповість, мовляв, у нас забрали, ми маємо повернути, це відкинути, а думати про людей – то саме заради цього ми маємо повернути ці території і повернути оцих людей, зварювальників з антрациту, щоб вони працювали з часом зовсім іншій країні. Дякую, йдемо далі до інших тем. Термін дії закону про особливий статус Донбасу можуть продовжити. Про це президент України Володимир Зеленський заявив на брифінгу після завершення Нормандського саміту. Нам легше зараз продовжити цей законопроект і потім внести формулу пізніше Штайнмайєру, бачучи певні кроки з тієї сторони, що ми наближаємось до деескалації, ніж зараз почекати, коли цей закон не буде існувати, а потім, якщо, дай Бог, все добре, потім ми будемо знову новий закон голосувати. Це складніше. Тому я гадаю, що треба продовжити. Нагадую, закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей був прийнятий восени 2014 року. Термін його дії спливає 31 грудня цього року. І якщо ми подивимося на, в принципі, ситуацію з цим законом, його продовжують кожен рік, і чи могла Україна його не продовжити? Дивіться, знову ж таки, цю тему вже обговорюємо приблизно місяць. І виходячи з того, наскільки люди обізнані взагалі з матеріалом і розумінням законотворчого процесу, вони висловлюють різні позиції. Хтось говорить новий закон, хтось говорить про те, що треба це і пролонговувати. Є часове вікно, яке виникло так чи інакше природно, що новий закон за тим принципом, який пропонував Разумков, саме широкого парламентського обговорення, за участі всіх фракцій, зацікавлених сторін, громадських організацій, який потрібно було розробити після зустрічі в нормандському форматі, не було часу розробляти, тому що зустріч 9-го, а наступний пленарний сесійний тиждень, він є останнім в цьому календарному році. Відповідно, іншого вікна часового немає, а проходження законопроекту між першим і другим читанням, ну, мінімальний срок 7 днів, це при тому, що, напустимо, текст готовий і немає до нього поправок. Тобто, інших варіантів, ніж пролонгувати цей закон, уже на момент, коли була визначена зустріч, дата зустрічі в нормандському форматі 9 грудня, да, уже не було. Це було зрозуміло. Інша ситуація – це коли в жовтні президент говорив про те, що потрібно приймати, розробляти новий законопроект, він говорив про це в жовтні. Розраховано те, що зустріч в нормандському форматі відбудеться в середині листопада. Можливо, цього часу було б вдосталь. Зараз, наскільки я розумію, є зареєстрований в парламенті законопроект, ініціатива представників партії Юрія Анатолійовича Бойка, да, там, ну, опозиційної платформи, не пам'ятаю хто, який передбачає в тому числі пролонгацію, ще зміну деяких пунктів. Вірогідніше за все, не цей законопроект буде голосуватись, але тим не менше він зареєстрований в парламенті, і наступний пленарний тиждень буде починатися, ну, багато в чому, я думаю, в тому числі з акцій якихось протестів під стінами парламенту, про те, що не потрібно пролонговувати. Ну, приблизно так. Тому інших варіантів, ніж жити ще поки що з цим законом, до того моменту дочекатись, поки весною зустрінуться знову в нормандському форматі, вирішить питання про те, яким чином і чи будуть відбуватись вибори. Ну, а до цього вже обговорити формат іншого закону. А до цього часу розробляти, медійно комунікувати з людьми, це теж важливо. Для того, щоб, ну, якщо ти хочеш закласти якусь норму в законопроект, якої немає, ти повинен пояснити,
Ну, для того, щоб відразу не наштовхнутися на опір. Це важливо. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Не буде ли 20%, які обіцяв Путін, троянським конем, якщо Україна на це погодиться? Це з приводу знижки, так? Так, так. Пане Володимир, як ви вважаєте, це... Мова йде про саме оцю знижку, яким чином вона буде впливати на ситуацію в Україні? Я взагалі би порадив би відмовитися від прямих закупівель газу з Російської Федерації, ну хіба що тільки ось зараз. Тобто краще доплачувати в офшори? Ну доплачувались, дивіться, доплачувались вже раніше, коли була Росукренерго. Прокладка, да, фірташівська, коли брали якісь кошти, і ми з свого карману це все оплачували, тупо те, так зване посередство. Вона хоч була в Україні. І там теж були проблеми під час закупівлі газу в «Газпрому». І тут є якісь посередники швейцарські, невідомо, чиї вони що. Тобто, давайте просто приберемо цих посередників. Але саме головне, щоб, розумієте, поки ми ще з Росією, скажімо, не домовилися, поки, бачите, ще ж невідомо, як воно там далі буде. Тому не треба вестись на оцей їхній газ, який у них є елементом їхньої геополітики. Ви ж розумієте, що у 2020 році в бюджеті України вже закладені гроші, які Росія повинна заплатити за транзит свого газу до Європи. А ось транзит – це інша історія. Вони бюджет не закладаються. Ну, я маю в виду транзит гроші з цього приводу. Нам потрібно підписати угоду з Росією по транзиту. А яка різниця? Може... купувати чи отримувати гроші з Російської Федерації, тут не вважаєте ви, що дисонанс трошки є? Чому? Транзит – це йдеться той газ, який буде купувати Європа. Так? Гроші ж буде російські отримувати Україна? Так, да, російські гроші буде отримувати Україна за транзит, за послуги транзитування цього газу. Якщо тут російські гроші отримує Україна, чому Україні не купувати газ у Росії? Ну, вони нам гроші заводять, ми їм. А газ нам краще купувати все ж таки у Європі. Хай навіть це буде російський газ, той, який прокачано через територію України. Зараз так і є. Це російський газ. Чи через «Північний потоку-2». Хай так буде. Проте ми не будемо політично узалежнюватися. Але коли ось вони, можливо, домовляться, що газом Росія виплатить нам наш борг, від Стокгольмського арбітражу. Це мільярд. Окреме питання, там треба розбиратися. Я думаю, хоча, звісно, краще було взяти грошима. Але вже якщо вони там наполягають, давайте ми вам дамо цей газ на 3 мільярди, там, скільки це там, на рік постачання, чи скільки, я не знаю. От. То давайте візьмемо можна тоді цей газ російський. Так? Я, дивіться, Путін використовує формулювання. Ми готові дати вам знижку 25%. От заберіть просто це поняття знижка. От просто слово виключте. І от тоді вам стане зрозуміло, допустимо, те, на чому настоює НАК «Нафтогаз». От вони всеціло намагаються побудувати ринкові умови придбання. От колега говорить, нехай ми в Європі купляємо. Ну, якщо ми в Європі будемо купляти російський газ, то плече доставки через всю територію України вже буде в ціні. Буде цінова надбавка, частина прибутку, яку закладає швейцарський посередник, трейдер. Ну, він не буде в мінус працювати. Ми імпортуємо приблизно 10 мільярдів в рік. Це зі слів Вітренка. Переможте на 200 доларів, на наступний рік закладають 270. Це 2,7 мільярда. Ну, от ви, допустимо, через себе прокидуєте 2,7 мільярда обороту. Ви от скільки хочете заробити? 100 доларів? Ні, ну ви хочете заробити 3-5%. Є я думаю, що українські олігархи, які контролюють це, якщо офшор, ми говоримо, про те, що ми хочемо купляти в Європі російський газ, який прокачаний через територію України, в якому ще посередник заробив якусь свою маржу, і потім ми ще оплачуємо транзит знову в Україну і розподілення по Україні, то кого ми обманюємо? Ми хочемо платити більше? Ні, стоп. Я розумію, є українські олігархи, які просто ці гроші хочуть отримати. Логіка має бути така, що у нас ринкові відносини. І в цих ринкових відносинах ми купуємо газ на східному кордоні. Ми можемо його купити в Європі, ось є ціна європейська. І в ній вже закладений, допустимо, вартість транзиту. Або ми купуємо на східному кордоні, в «Газпрома» без вартості транзиту. Це буде і дешевше, і для нас вигідніше. І ми не прив'язані до поняття, яке називається «ви маєте викупити 20 мільярдів кубічних метрів». Сьогодні у вас вигідна тут ціна, ми купуємо у вас. Завтра там вигідна, ми там купуємо. Це в питаннях постачання абсолютно нормальна практика, де ми не прив'язуємося до політичних знижок.
Я розумію, що нам складно в психології країни відмовитись від історії, яка називається «Кожен десь на чомусь заробляє не зовсім правовим способом». Але якщо ми говоримо про ринок Європи, до якого ми прагнемо, і це закріплено в Конституції, то це як мінімум конкурентні речі. Конкурентні речі – це, пробачте мене, речі, в яких є різні постачальники, диверсифіковані, які, скажімо, борються за споживача законним способом. Законний спосіб питання газу – це вже, пробачте мене, не його якість. Це питання ціни, виключно ціни. Об'єму, строків постачання, періоду постачання, відстрочки по оплаті. Подивіться диверсифіковану ціну для НАК «Нафтогазу», яку він виставляє промисловість. На умовах предоплати, за умов відсутності боргу або за фактом. Всі три різні ціни – це умови. До цих умов прийде і побутове споживання. А коли ви хочете через політичну знижку щось отримати, то тоді вже ринку ніякого не побудуєте. Коли ви хочете, ну, умовно згадуючи, знову ж таки, Петра Олексійовича, через, ну, чи пов'язані з ним компанії, через судові рішення отримати можливість продавати лише київський торт, тільки від власного виробництва, що більше ніхто не використовує, чи його колеги, панове Жибрівські, які хочуть карвалолу, перепечно, не продавати лише під брендом «Фармак» в Україні, то тоді це незаконно і не ринкові умови. От ми так не повинні працювати. Путін же ж заявив, як промислова ціна газу, не побутова, бо побутова вона дотується. От ви подивіться промислову ціну «Нафтогазу» для промислових споживачів 7500 на грудень. І подивіться на ціну, яку він пропонує на грудень для побутових споживачів 7000, да, за 1000 кубічних метрів. Все рівно на 500 гривень вона відрізняється. А значить, вона дотується. То ніхто не конкурує за побутового споживача. Конкурують виключно на ринкових умовах. Він не говорить про те, що ми вам будемо постачати, а ви людям будете дешевше продавати. Про це мова не йде. І вони це чудово розуміють. А інше, якщо ми говоримо про 3 мільярди, де газ, де гроші, то давайте згадувати, що от з 9 по 12 йде в Лондоні судовий розгляд по боргу Януковича, який є суверенним, і суверенним він визнаний якраз Міжнародним валютним фондом. І там сума претензій, які до нас виставляють, уже зараз 4,5 мільярди. То знаєте, з однієї сторони газ затече на 3 мільярди, а з іншої сторони з, ну, казначейських рахунків, з резервів Нацбанка може виникнути необхідність вернути 4,5 мільярди. Це теж до питання балансу. Баланс у нас фінансовий, це складається з торгового і, пробачте мене, інвестиційного. Тож це насправді не все такі прості речі, про які можна говорити в режимі «хочемо ми знижку чи не хочемо». Ми хочемо на ринкових умовах купити. І на цьому наголошує Вітренко. І це правильна позиція станом на сьогодні. Іншої бути в цьому питанні її не може. Дякую. І настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичний експерт Андрій Єрінський та політичний експерт Володимир Манько. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Івану Міглазову. Він працюватиме для вас наступні 2 години, тож, Іване, тобі слово. Вітаю, Дмитре, вітаю всіх наших телеглядачів. Наступні 2 години буду працювати для вас я, Іван Міглазов. Ми обговоримо цікаві теми з нашими гостями-експертами. Дочекайтесь.